Приймаючи до уваги викладене, суд приходить до висновку, що кримінальне провадження підсудне Київського районного суду міста Харкова підстав для закриття, зупинення провадження немає, порушень Кримінально-процесуального кодексу України при проведенні досудового засідання, а також невідповідність обвинувального акту вимогам Кримінально-процесуального кодексу, які б унеможливлювали призначення кримінального провадження до судового розгляду, не встановлено. На підставі зазначено, враховуючи, що відсутні підстави для прийняття рішення, передбачено пунктом 1.4 частини 2 статті 314 Кримінально-процесуального кодексу України, перешкод для призначення судового засідання немає, проведення всі необхідні дії щодо підготовки до судового розгляду суд вважає за можливе призначити справу до судового розгляду, задовольнивши клопотання прокурора про виклад судового засідання для допиту свідків сторони обвинувачення. У відповідності до вимог статті 128 КПК України суд приймає для розгляду кримінального провадження цивільні позови потерпілих Фабріс Людмила Васильевна, Фабріс Юрія Борисовича, Вінніченко Світлана Вікторовна, Пономаренко Миколи Георгійовича, Шевцової Тінаті Левівни, Нестеренко Оксани Васильевни, Власенко Жанни Олександри. Суд ухвалив задоволений скарг та клопотання захисника адвоката перепилиці про повернення обвинувального акту прокурору відмовити, задоволені клопотання представника потерпілих Берченка і Києва, адвоката Калюжної мовити, призначити судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Зайцевої Олени Олегівни 15.08.1997 року народження, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та Дронова Геннадія Олексійовича 11.04.1900 вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України на 19 лютого 2018 року о 14 годині в залі судового засідання у приміщенні Київського районного суду міста Харкова. Продовжити обвинувачення Зайцевій Олені Олегівні 15.08.1997 року народження, строк тримання під вартою, Харків встановив покарань 27 до 7 квітня 2018 року без зазначень визначення застави. Продовжити обвинувачення Дронову Геннадію Олексійовичу, строк тримання під вартою, Харків встановив виконання покарань 27 до 7 квітня 2018 року без визначення застави. Прийняти для розгляду кримінального провадження цивільні позови потерпілих Фабріс Людмила Васильівна, Фабріс Юрія Борисовича, Вінченко Світлана Вікторовна, Пономаренко Миколи Григорьовича, Шевцової Тінатін Левівни, Нестеренко Оксани Васильівни, Власенко Жанни Олександрівни. Зараз рішення суду, в принципі, мене не здивувало. Я в котрий вже раз побачив те, що це буде у нас не суд, а тільки імітація здійснення правосуддя. Повернення обвинувального акту не означає, що там чиясь вина не доведена, хтось не винен або ще щось. Повернення обвинувального акту каже, що він трошки недороботений. Звісно, обвинувачення сьогоднішнім рішенням суду задоволено, тому що всі вимоги на даний момент прокуратури задоволені. Запобіжні заходи обом підозрюваним продовжені у тому вигляді, в якому прокуратура і наполягала, тримання під вартою без можливості внесення застави до 7 квітня цього року. Крім того, призначено до розгляду по суті обвинувальний акт, оскільки прокуратура і наполягала, що обвинувальний акт відповідає усім вимогам Кримінального процесуального кодексу України, то ми вважаємо, що це рішення законне і справедливе. Як ви знаєте, 19 лютого відбудеться перше засідання по суті цього кримінального провадження, на якому прокурори зачитають обвинувальний акт.